нас дуже незвичні свята. У більшості з нас зовсім не різдвяний настрій. У нашій країні війна. Ми щодня бачимо горе, біль та втрату. Але маленький Ісусик народився попри все. І новий рік настане. Бо світло завжди перемагає зло. Бо ми нація незламних. Скільки б не стріляли, не випускали по нас ракет, ми міцно тримаємо оборону. І ціною власних життів ми відвоюємо кожен сантиметр нашої рідної землі. Бо ми нація нескорених. Попри щоденні обстріли, ми продовжуємо жити, любити, відновлювати та творити. Три. Бо Україна – це наш дім. І хто не зі зброєю в руках, той активно та потужно працює в тилу. І навіть якщо у вас сумний та поганий настрій, розвійте його. Бо саме наступний рік принесе нам таку очікувану перемогу. З Новим роком вас! Різдвяними святами!